Директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Любомир Крупа на прес-конференції розповів про зміни у системі освіти та про підготовку шкіл до нового навчального року. Детальніше у сюжеті. Як зазначив Любомир Крупа, болюче питання – якість освіти. Адже під час цьогорічного незалежного тестування з української мови та літератури 20% учнів не змогли набрати навіть мінімального балу. Відбувається громадське обговорення закону про вищу освіту. Згідно із ним, у планах відновити 12-літню освіту та зробити освіту у середній школі профільною. Якщо ми хочемо інтегруватися в Європу і працювати на рівні з Європою, значить, у нас як мінімум має бути 12-літня освіта, загальноосвітня школа. Друга складова саме якраз 12-літньої освіти – це профілізація. Оскільки діти будуть вчити, скажімо, перший ступінь – це є перший, п'ятий клас, другий – це шостий, дев'ятий клас, і третій – це є десятий, дванадцятий клас. Тобто оцей третій ступінь має бути, це вже має бути профілізація. Проблемне питання – недокомплектованість шкіл. Таких навчальних закладів області аж 200, зазначив директор департаменту. Області планують закрити 31 школу. Також на Тернопільщині зазнають реорганізації 11 шкіл. Проте це процес поступовий, адже реорганізація не може відбуватися під час навчального року. Остаточні рішення повинні прийняти районні ради. Однак точно відомо, що цей навчальний рік не розпочнеться у 7 школах області. Любомир Крупа запевняє, питання із довозом дітей та працевлаштуванням педагогів цих шкіл вирішено. Друга сторона – це індивідуальні заняття, тобто індивідуальне навантаження на дитину. Коли ми при класно-урочній системі на дитину виділяється в тиждень приблизно 30 годин, то в такій індивідуальній, коли індивідуальна робота, 8 годин на тиждень. Тобто це є дуже мало. Отже, в нас школи є, які вартість одного учня, навчання одного учня досягає до 40 тисяч. Отже, якщо взяти, наприклад, навчається двоє дітей. Коли в класі двоє-троє дітей, що ми бачимо? Діти не соціалізуються. Любомир Крупа визнає, шкільних автобусів області не вистачає. Із потрібних 200 є лише 99. В області існує проблема із підручниками. Найбільш гостро вона постає для учнів 8, 9, 10 класів. Частково питання вирішать за рахунок старих підручників, а також там, де є можливість електронних. Також не вирішено питання із капітальним ремонтом дахів. Звичайно, в нас є декілька проблем. По деяких школах це, на жаль, так зусиллями ні департаменту, ні районних відділів освіти неможливо вирішити, тому що це є капітальні ремонти перекриття дахів, які, на жаль, ви знаєте, що у нас дуже багато шкіл є під шифером, термін його експлуатації там 20-30 років, а експлуатується вже 50-60, і це протікання дахів. Проектно-кошторисна документація забирає масу коштів, потім сама робота, матеріали і так далі. І, на жаль, поки ми не будемо радикальних кроків робити по саме якраз акумуляції коштів, ми не закриємо цих питань. Попри це, новий навчальний рік розпочнеться і пройде добре, сподівається Любомир Крупа. Цьогоріч у перший клас підуть близько 4 тисячі дошкільнят. Загалом на Тернопільщині 106 тисяч школярів. Діє тенденція до їх зменшення.